Всім привіт! Вітаю на каналі Інтертехніка. З вами Євген. Шукаєш добрий міні-трактор з 4 циліндрами, валом відбору потужності і повним приводом. І за помірні кошти просто працювати. Не треба там ніяких наворотів, просто надійна техніка, яку там можна підкрутити, якщо що. Правильно, це буде ДВ504G. Є ще кентаври. Є ще там інші бренди, але ну, ось такий варіант візьмемо. Його ціна зараз в Україні, наскільки я пам'ятаю, 7830 доларів, це десь 311 тисяч гривень. Якщо бути точним, 318, да. По тому курсу, що зараз. І ось за такі кошти можна придбати такого міні-тракторця. Двигун в ньому чотирьохтактний, дизельний, чотирьохциліндровий. Маркуванням КМ-495 ВТ. Потужність в кіловатах 33,1, що на наші кінські сили це 45 він видає. Має рідинне охолодження. Частота обертання 2350 обертів на хвилину. Обсяг масла в картері 3,5 літри. А обсяг рідини в системі охолодження становить 5 літрів. Подача палива безпосереднім вприском. Масляний насос плунжерний рядний. Техніка має ведучий передок, обладнаний міні-трактор переднім мостом, погляньте, який він. Має гідропідсилювач керма. Передні противаги йдуть в комплекті, також задні. Кліренс міні-трактора становить 300 мм. Колія передніх коліс 1150, колія задніх 1170. Радіус розвороту міні-трактора, якщо вже заговорили про кермування, становить 3,2 метра. Розмір передніх шин 7,5 на 16. Розмір задніх шин 11,2 на 24. Габаритні розміри міні-трактора це 3460 на 1550 і на 2000. Ось капот в нього дивний, ломан. Давайте перейдемо до навісного механізму. Навісний механізм витримує 650 кг. Бачимо, є бризговики, LED-оптика ззаду, два гідровиходи з конекторами, розетка під притчів штатна. Вал відбору потужності на дві швидкості. Штатний фаркоп. Дуже просто зроблено все. Дуже просто. Задні гальма барабанні у нас. Передніх гальм немає. По салону і керуванню. Міні-трактор краще заходити з правого боку, тому що справа в нас є підножка. Тунель. КВП виведена на бік. Сидіння в нас на подушці з регулюваннями. Не на подушці, а на пружинах. Непогана приборна панель. Бачите, є на замку запалювання такий ковпачок,
щоб брук туди не залітав. Доволі гарне рішення, чи на вулиці, коли буде стояти. Техніка. Елементи управління світлом. Внизу торпеди. КПП у нас 4 плюс 1 на 2. Також є повишені і понижені. Максимальні швидкості такої техніки становлять з її характеристиками. Це вперед майже 32 км на годину він їде, а назад 'Елементи управління зліва водія, це ковпачок на вал відбору потужності, елементи управління справа водія. Якщо вам сподобався огляд, обов'язково підпишіться на канал, ставте лайк. Ціна такої техніки 7830 доларів. Якщо зацікавило, телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Всього найкращого!